Життя полягає не у тому, щоб знайти себе, життя полягає у тому, щоб створити себе. Це слова ірландського драматурга Джорджа Бернарда Шоу. Тож давайте разом створювати гарні звички, їсти корисну їжу та користуватися зручними та безпечними речами. Ви дивитесь «Якісне життя» на телеканалі «Київ» і ми починаємо! Що означають сліди від голок на шматку буженини? В яких умовах продають шаурму у столиці? Що відбувається на українських птахофабриках? Кому необхідно вживати твердий сир? Та як дурять українців продавці інтернет-магазинів? Щороку вартість великоднього кошику в Україні росте. Наприклад, минулоріч він коштував у середньому 327 гривень. 2017-го той самий кошик коштував на 62 гривні менше, і так щороку. Тому чимало фахівців радять купувати продукти заздалегідь. Але є одне «але» – це термін придатності. Якщо ви збираєтесь готувати стейки, шашлик чи буженину, тоді варто купувати м'ясо максимум за 3-4 дні та зберігати в охолодженому стані без заморожування. Як обирати буженину та якої якості вона на наших полицях, розкаже Юлія Федько. Серед усіх м'ясних продуктів буженина посіла чи не найперше місце за популярністю. Цілісний запечений шматок м'яса має неповторний смак та аромат. Стояти просто неможливо. Тож, як обрати найкращий, аби отримати не тільки задоволення, а й користь? Відповідно до ДСТУ, буженина виготовляється із тазостегнової частини свиней. З окороків зрізають шкуру, виділяють кістки та частину шпику. Шпик має бути не товще 2 см. При виборі буженини зверніть увагу на її зріз. Він має бути без зайвої вологи і вкраплень сполучної тканини. Зеленувато-перламутровий відтінок вкаже вам на її вже не першу свіжість. А от шпик має бути білим, без жовтизни. Якщо додавати нітрит натрію, буженина буде рожева на розрізі. Якщо його не додавати, вона буде сіра. Тобто не треба лякатися оцієї буженини, яка, наприклад, запечена, і вона виглядає як домашній шматок м'яса. Вона такого, ну, блідо-сірого кольору. Уважно придивіться і на форму виробу. Вона має бути округлою. А от структура м'яса повинна мати пружність. Це виріб без якогось подрібнення, без змішування і так далі. Тобто це просто цілий шматок свинини, який піддається просолюванню. Уважно ознайомтеся з переліком інгредієнтів. Класичні приправи, які є у складі – це суміш солі, червоного перцю та часнику. Все інше – зась. Якщо в складі продукту вказані додаткові інгредієнт, значить виробник поліпшив його смак за рахунок введення дешевих добавок. Різного роду загущувачі, карагінани, камеді – це різного роду антиоксиданти, ацетат натрію, цитрат натрію, це підсилювачі смаку, глютамати, це можуть бути соєві білки, це може бути клітковина. А от чи додані ці добавки саме до вашої буженини, можна визначити навіть на око. Правило перше. Якщо м'ясо аж занадто вологе і має багато желеподібних прожилок, це ознака того, що його замочували у хімічному розчині. Правило друге. Виявити підробку буженини можна за вагою. Якісна буженина має важити не менш ніж 2,5 кілограми. При певних технологічних умовах та при використанні певних харчових добавок виробник може збільшити вихід продукту в 2 рази. І з 1 кілограма отримати 2 кілограми буженини. Така маніпуляція можлива лише за технічними умовами. Державний стандарт забороняє втручання в цілісну частину м'яса. Тож, чи платити за воду та добавки – вирішувати вам. А ми тим часом оглядаємо перший зразок. В даному зразку ми бачимо, що волога поверхня, зразок має досить таки м'яку, непружну консистенцію. Відповідно, це свідчить про те, що виробник швидше за все використав значну кількість добавок і зв'язав значний міст вологи. Ну, або ж це може свідчити про те, що цей продукт не першої свіжості. Неоднозначно можна сказати і про шматочок, в якому є сліди від голок. Адже це може свідчити про те, що виробник для кращого просолювання наколов м'ясо сіллю. Оце проколювання розчином солі – це нормальний процес, тому що щоб великий шматок нормально просочився і він був просолений рівномірно, його починають шприцювати сіллю. Але проблема в тому, що дійсно з цією сіллю можна додати розчин карагінану, можна додати сою. А от чи справить враження на нашого експерта другий зразок? В даному випадку ми можемо спостерігати однорідне забарвлення на розрізі.
це добре. Це означає, що технологічно все технолог дотримався і виконано правильно. Крім цього, сало, шпик, ми бачимо, що воно має білий рівномірний колір. Це також свідчить про доброякісність продукту. Однак, на аромат даний продукт дещо специфічний. Оскільки буженина є делікатесом, його терміни придатності мінімальні. В вакуумній упаковці буженина храниться до 3 тижнів. А если вы распаковали данный продукт, то в холодильнике она может сохраняться до 5 дней, не более. Не соромтеся понюхати буженину, якщо є така можливість. Вона має мати приємний м'ясний аромат зі спеціями. Якщо ж в ній є кислинка, від такого продукту краще відмовитися. Яйце – одне з найкращих джерел отримання білку. У ньому є всі незамінні амінокислоти, які повинні бути присутні у нашому раціоні. У яйцях, до речі, є холін – поживна речовина, яка стимулює розвиток мозку і його роботу, а також покращує пам'ять і підвищує пильність. У деяких країнах 12 жовтня святкують День яйця. Його започаткували у Відні ще у 96-му році, щоб у працівників галузі було своє свято. Наша журналістка відвідала підприємство, де виготовляють яйця. Тож дивимось. Що було перше – курка чи яйце? Відповідь на одвічне запитання намагалися знайти вчені всього світу. Ми ж пішли іншим шляхом і не стали ламати голову, тож вирушили на виробництво. Перш ніж яйце потрапить до столу, долає воно чималий шлях. Снос яйца происходит в первой половине дня. По наклонному полику яйцо скатывается сюда на ленты. Продольные ленты потом включаются, и яйцо выкатывается в комнату яйцесбора. Лабораторна перевірка – обов'язковий етап. В яку входить органолептика, овоскопія, кардіологічне дослідження. Органолептика – це оглядається партія яєць, на, щоб були не биті, щоб були чисті, тому що грязні яйця в продаж не допускаються. І взагалі, і приблизно їхній розмір. Тому що яйця допускаються в продаж, щоб були десь 45-50 ну, і вище грам. Відбирається проба згідно 833 постанови. Відбирається 10 яєць, з яких ми проводимо овоскопію і радіологію. Крок третій, найважливіший – зробити правильний вибір. Обирайте яйця, на якому є маркування, адже це його своєрідний паспорт якості. Позначаються яйця в залежності від класу – Д – дієтичне, О – охолоджене та С – столове. Найсвіжішим буде дієтичне яйце. Реалізуватися воно має протягом 7 діб. Дата знесення не рахується. Столові зберігаються до 25 діб. А от найдовший термін придатності мають охолоджені яйця – аж 90 діб. Звертайте увагу і на категорію. Вона буває декількох видів. Відбірні яйця, вища категорія, перша та друга. Якщо говорити за розбір, то краще, звичайно, брати якусь там першу категорію, другу категорію. Вони більш маленькі яйця. Десь 45 грам і вище. Про свіжість яйця вкаже його поверхня. Це найпростіший спосіб вибору в магазині чи на ринку. Свіжі яйця будуть завжди мати таку матову поверхню. Якщо дуже блискуча поверхня, знайте, що то яйця не підозрілої вже свіжості або не свіжі. Якщо будуть якісь плями сірі, тріщини, це вже відбраковка має бути. І термін зберігання таких яєць, пошкодженої шкарлупи і так далі, різко знижується. Якщо розбите яйце, це тільки одна доба. Експерти закликають не купувати яйця на стихійних ринках. І хоча за зовнішніми ознаками воно матиме приємний вигляд, якість викликатиме сумніви. Бабуся продає, назбирає в неї 5 курочок, вона ціле відро назбирає, і цей термін зберігання пройшов. І бувають такі колотушечки, що там переботуються. Це вже говорить про те, що яйце дуже подовжений термін зберігання і взагалі може бути небезпечним для здоров'я людини.
А от якість яйця можете перевірити і в домашніх умовах. Для цього занурте його у склянку з підсоленою водою. Якщо ж воно потоне, це ознака свіжості. Буде плавати всередині – термін придатності добігає кінця. А от якщо спливе – продукт зіпсований. Перевірити яйце можна і після того, як ви його розбили. Білок повинен бути однорідний, щільний, без ніяких включень, без крововиливів. Жовточок теж щільний, в оболонці. Яке ж упакування обирати, різниці немає. Буде це паперова коробка або ж пластикова для вашої зручності, ні одна, ні інша на якість не вплине. А от те, як ви зберігатимете яйце, досить важливо, кажуть фахівці. І радять зберігати його гострим кутиком донизу. Якщо ви його будете неправильно зберігати так, то воно буде менше зберігатись, висихати і так далі. Для тих, хто сумнівається, яке яйце купувати – біле чи коричневе, та де найбільша користь, фахівці розвіюють давно застарілий міф. Цвіт яйця залежить тільки від кроса птиці. Біла птиця несе біле яйцо, коричнева птиця несе коричневе яйцо. По вкусовим, по питательним качествам яйцо абсолютно не відрізняється. Ні коричневе, ні біле. Вони абсолютно одинакові. Птиця кушає одинаковий збалансований корм, як і біле, так і коричневе. Тож, обираючи курячі яйця, звертайте увагу на їхній зовнішній вигляд. І неважливо, чи це домашні, чи фабричні яйця. Ретельно огляньте товар. Він не має бути пошкоджений. Читайте інформацію на маркуванні. І тим самим ви самі контролюєте якість обраного продукту. Цей продукт на 100% засвоюється організмом. Мова йде про сир, який є джерелом кальцію, фосфору, вітамінів А, В2, В12, амінокислот і білку. Дієтологи стверджують, варто споживати не менше 6 кг сиру на рік. Також тверді сорти сиру допомагають зберегти здоров'я зубів. Чи так це насправді? Та як обирати твердий сир? Дивіться далі. Хліб, масло, ковбаса і обов'язково шматочок твердого сиру. Без цього продукту важко уявити класичний бутерброд. Жирність твердих сирів становить від 40 до 50%. Дозволяється до них додавати і різні добавки – перець, оливки або ж горіхи. Обирайте цей продукт і за кольором. Якщо перед вами яскраво-жовтий шматочок, швидше за все до його складу входить барвник. Колір хорошого сиру – молочний з легким жовтуватим відтінком. Самое главное в сыре, как бы его цвет должен быть всегда однородный. Вот, в случае, если у него там появляются какие-то пятна, видно, как кусками сыр начинает бродить или там каким-то образом портится, это недопустимо. Не говоря уже про наличие плесени, естественно, в твердых сырах никогда не должно быть никакой ни голубой, ни белый, ни розовый. Но что хорошо, кстати, с сыром, что если плесень появляется, вы можете эту плесень срезать, и безопасно, она не проникает внутрь, в отличие, например, от хлеба. Підказкою при виборі справжнього сиру мають стати три основні правила, якими маєте користуватися. Це ціна продукту, інформація, яку надає виробник, і зовнішній вигляд. Для производства 1 кг молодого сира требується не менше 10 літрів молока. От ви приходите в магазин, от у вас є молоко і у вас є сир. Ви смотрите, скільки молоко стоїть, 20 гривень. Умножаєте це на 10, получаєте 200 гривень. Якщо сир стоїть менше 200 гривень, у вас по цьому сиру має бути вопрос. Молочна продукція, за словами експертів, найчастіше стає жертвою фальсифікату. В твердих сирах кілька разів у нас траплялося так, що цей сам замінник молочного жиру, він містив високу кількість трансжирів. Тобто відразу виходить, що продукт, ну окрім того, що це просто фальсифікат відвертий, це ще й небезпечний фальсифікат. Коли вибираєте сир, завжди звертайте увагу на написи. Якщо помітите позначку «сирний продукт», знайте, це вже інший продукт. Чи не додали до складу сиру якихось добавок, вкаже вам смак сиру. То ви спробували, у вас вкус стабільний. А ви п'єте воду, запиваєте, і у вас все одно цей вкус во рту залишається. Ви ще запиваєте, а вкус все одно залишається. Да? Тобто все додавлене. А пальмове масло. Не радять фахівці купувати сир нарізаний і запакований у магазині, адже терміни цього продукту невідомі. Краще віддайте перевагу нарізному сиру від виробника. Запакований він під вакуумом у середовищі інертних газів. А ще на ньому буде уся необхідна інформація щодо цього продукту.
Там досить довгий термін зберігання, да, і в нас завжди так люди. Все, якщо там більше місяця зберігається, точно консерванти, якась хімія і так далі. Ні, оце середовище інертних газів, вони і називаються інертними, тому що вони не впливають на сам продукт. Воно дозволяє дійсно кілька місяців зберігати. А от для тих, хто задається питанням щодо того, обирати сир з однорідною консистенцією або з великими дірками, знайте. В основному используются термофильные бактерии. Мезофильные бактерии, бактерии низкой температуры в голландской традиции, вот в таких вот сырах. Термофильные бактерии, они выдерживают более высокие температуры, и, ну и, соответственно, и сами зреют тоже при более высоких температурах. Но самое главное отличие, откуда вот образуются такие вот большие глазки в Маздаме, Ментале и там в других сырах такого типа, это сыры сладковатые с ореховым послевкусием обычно. Так их характеризуют, если по вкусу говорить. Это пропионово-кислые бактерии, которые добавляются в дополнение как бы, к основным молочно-кислым термофильным бактериям. Мало кто знает на самом деле про эти бактерии, то, что они супер полезные. Это, ну, скажем так, это натуральный антибиотик, который улучшает иммунитет, улучшает работу желудочно-кишечного тракта, натуральный генератор витамина В12. Про користь твердого сиру говорять і лікарі, адже він є повноцінним джерелом вітамінів, які чудово засвоюються у нашому організмі. Користь кальцик, користь фосфор, користь те, що ми жуємо, а як будь-який твердий продукт, який підлягає процесу жування, він стимулює роботу формування нашої щелепно-лицевої частини обличчя. І крім того, він служить джерелом для корисних бактерій, які, власне, на сьогодні, з якими ми пов'язують навіть розвиток хвороби Альцгеймера. Зберігати твердий сир бажано не більше 7 днів. Проте, якщо ви його все ж не використали, необхідно перекласти його на новий пергаментний папір задля збереження вологи. Майже 7 мільйонів українців здійснюють покупки онлайн. Половина опитаних купує через інтернет техніку та речі. Середній чек – 1820 гривень, запевняють соціологи. Переважно інтернет-шопери – це люди з повною вищою освітою віком від 26 до 35 років. Та не завжди після інтернет-шопінгу залишаються гарні враження. Дівчину, яку ви зараз побачите, не влаштувала якість одягу, придбаного через інтернет. Та у поверненні власники магазину їй відмовили. Чи мали на це право, з'ясувала Діана Лановець. Слова «мені немає чого одягнути» зникнуть, якщо ти придбаєш цей красивий боді. Ми порадили придивитися до спідничок, щоб доповнити образ загадкової спокусливої леді. Матеріал трикотаж, колір чорний. Та що взяти з цих слів, якщо в них немає жодної правдивої та точної інформації? Ось на такі заманливі описи товару спокусили письменницю Анну Галицьку придбати боді у цьому магазині онлайн. Описання вот это вещи. Просто было настолько литературным, что даже я, писательница, поняла, что я завидую этим копирайтерам. То есть было настолько красиво написано, что без этой вещи я просто не смогу прожить, что это прекрасное боди, которое дополнит мой гардероб. Более того, на фотографії це було дійсно красиво, так там модно, так це стильно. Умовою покупки була 100% передоплата за товар. Анна погодилася, отримала замовлення через декілька днів на почті. Пишу, можна я вам верну назад або обміняю, тому що мені це не підходить. Вони спочатку згодилися на обмін, але я говорю, стоп, обмін – це ж все одно буде ось це качество. Це не трикотаж, це синтетика, і нігде навіть не вказано, з чого це зроблено. Я говорю, давайте я вам верну. Они говорят, а у нас возврат невозможен. Но как же так? На сайте написано 14 дней, можно вернуть. Ми ж ознайомилися детально з інформацією про умови обміну та повернення на сайті цього магазину. У списку фіксуємо порушення. На товари, що реалізуються в період акції і розпродажів, повернення і обміну не поширюються. Та на сайті не було жодної позначки, що на цей товар діє акція. Вам можуть відмовити, якщо ваша річ у списку товарів, які не підлягають обміну або поверненню. Та якщо товар неналежної якості і ви це виявили, маєте право повернути в магазин. В даній ситуації продавець продав продукцію, яка не відповідала тому заказу, який був обозначений в онлайн-заявці. Це нарушення
в результате которого можно требовать изначально и правильно, и первично замену товара на тот, который был изначально обозначен. Одяг, взуття, побутова техніка чи косметика. Люди все частіше скаржаться на якість таких товарів, які купують онлайн. Якщо, наприклад, ви замовили товар за допомогою засобів дистанційного зв'язку, ви його подивилися, він вам не підійшов, ви хочете його повернути. Це одне з найчастіших випадків, коли до нас звертаються. Також це випадки, коли невиконання гарантійних зобов'язань. Неповна інформація про характеристики товару чи навіть про самого продавця вас має насторожити. Краще все ж таки обирати ті товари, які реалізуються спеціалізованими сайтами інтернет-магазинів, які дійсно в наявності і мають свою і юридичну адресу, зазначають, наприклад, та фактичну адресу, куди можна звернутися з будь-якими претензіями. Не забувайте вимагати чек, адже без цього документу буде складно довести, що ви придбали товар. Це важливий елемент будь-якої покупки або отримання послуги. Так як розрахунковий документ засвідчує факт саме придбання вами товару або отримання послуги. Вимоги до розрахункового документу, вони являються загальними. Розрахунковий документ повинен містити найменування продавця, це може бути фізична особа, підприємець або товариство, його ідентифікаційний код для можливості його ідентифікації, адресу місця реалізації товару, дата продажу товару, кількість товару і його вартість. Яка є форма розрахунку товарів, замовлених на іноземних сайтах? Це у нас форма розрахунку в іноземній валюті. Фізично продавця в нашій країні немає. І тобто, якщо якісь навіть будуть претензії, це буде доволі такий складний процес підтвердження, доказування. Тож, аби не розчаруватися від покупки, купуйте в перевірених продавців. Відмовляйтеся від 100% передоплати на приватні картки. Попросіть додаткові фотографії товару. Шукайте на сайті інформацію про продавця, аби потім можна було на кого скаржитися. Та вимагайте чек. Кількість потерпілих внаслідок отруєння шаурмою у Києві зросла до 93 осіб. Такими заголовками майоріли новинні стрічки влітку 2018-го. Тоді найбільше випадків отруєння зафіксували біля метро Харківська, Лісова, Дарниця, Поштова площа та на Оболонському проспекті. Тоді ж улітку минулого року точки продажу шаурми, яка спричинила масове отруєння людей, демонтували. Чи продовжують подібні мафи рости, як гриби, та в яких умовах там роблять шаурму? Дивимось. Кіосків з вуличною їжею з кожним днем стає все більше і більше. Не втрималася від спокуси скуштувати запашну шаурму і студентка Київського університету Ірина. Я, звичайно, не люблю таку їжу, але тоді не втрималася і купила, бо була голодна. І потім пошкодувала. Тому що через кілька годин я відчула сильну слабкість. Мене почало нудити, а під вечір вже піднялася температура до 39 градусів. Тоді я звернулася до лікарів і мені поставили діагноз гостре харчове отруєння. Ми ж вирішили самостійно перевірити, чи безпечно купувати такі вуличні смаколики. У першому кіоску нас люб'язно зустрів продавець. Розповідає, що м'ясо замовляють у спеціальній фірмі. Проте жодних документів на місці продажу не виявлено. Мовляв, вони десь у керівництва. Такі документи, як медична книжка, сертифікати продуктів харчування. Ці документи повинні бути, звичайно, зразу ж на місці, у відкритому доступі. Проте не все так погано. Нам вдалося побачити медичну книгу продавця шаурми, у якій зазначено, що чоловік абсолютно здоровий, може працювати. Звісно, можна повірити продавцям на слово, що все якісне і безпечне, але ми вирішили у цьому переконатися. Ми купили 3 зразки вуличної їжі і віддаємо їх в лабораторію для того, щоб перевірити, чи безпечно куштувати таку продукцію. Це кебаб лаваші, це шаурма з куркою і це біляш з м'ясом. Висновки лабораторії не змусили чекати на себе довго, і через декілька днів ми вже отримали результати на руки. В бактеріологічну лабораторію поступило 3 зразки вуличної їжі. Ми перевіряли на 2 показники мікробіологічні – бактерії групи кишкової палочки і стафілококка уреус. У 3 зразках вуличної їжі нічого не було виявлено. Та не всім так пощастило, як нам. Ірина переконана, що отруїлася саме шаурмою і витратила на це чимало коштів на лікування. Чеків з місця покупки у неї ніяких не було. І довести, що отруїлася саме у цьому кіоску, було практично неможливо. Чеки, як ми знаємо, ніхто не видає там у мафах.
Але в кожного є мобільний телефон, так? Ну, коли купуєш продукти харчування, ну, ідеально було б записати це на відео. Якщо не на відео, то хоча б зробити селфі з шаурмою напроти даного маху. І щоб бачив, що попав туди продавець. Якщо ж власник відмовився компенсувати збитки, витрачені на лікування, юрист рекомендує звертатися до суду. Можливо, ще написати скарги на даний суб'єкт господарювання. Там можна звернутися в комітет захисту прав споживачів. І я думаю, що всі шанси є відшкодувати завдані збитки. Ми перевірили не один кіоск з вуличною їжею. Як правило, документів жодних немає. На запитання споживачів про якість продуктів продавці відповідають неохоче, а на прохання показати олію, у якій смажить біля шиї, нервово комусь телефонують і закривають кіоск просто перед носом. Мабуть, є що приховувати. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Ще більше цікавого та корисного дивіться вже за тиждень о 20:30 на телеканалі «Київ». Побачимось!